джерела фінансування наших 184 гуртожитків на 23 тисячі осіб в 21 області України, як мені щойно доповіли, ми в основному забезпечуємо за рахунок спецконфіската, тобто кошти, які були конфісковані попередньої влади, 1,5 мільярда доларів, які були зроблені за рішенням генеральної, за поданням Генеральної прокуратури відповідним судовою інстанцією України, сьогодні вже працюють на українську оборону, на українського солдата. Також іншим джерелом, відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони, яке я підписав, є спецфонди, які зараз спрямовуються на будівництво гуртожитків.